Зранку, в 9 часов ранку, я прийшов сюди, на Майдан. Подивіться, ми ж привикли в колисні часи, прийшли тут багато людей. Парад, люди об'єднані. Якби, чим би вони були не об'єднані, вони були об'єднані. Люди разом йшли, якась була ідея, люди до чогось стрімилися. Майбутнє було, люди в щось вірили. Сьогодні в 9 часов ранку я прийшов на Майдан. Тишина. Люди проходять мімо, вже навіть не дивляться на фотографії. Бачите, вже підвалилося, кирпичом приподняли. Там це саме теж є фотографії. Плитка повідварювалася, вулки повідпадали. Сам люди починають привикати. Люди до всього вже привикають. Колись люди так не привикали, бачили десь, тому що, як кажуть, була консолідація людей. Як би хто там що не робив, але люди трималися разом, заводи, фабрики десь були. На сьогоднішній день, ніби 1 мая відмінили. Ну, можна відмінити, якщо немає чогось, то можна щось друге замінити, правильно? Чому б сьогодні, отут би ми, наприклад, як я мешканець міста Хмельницького, я хотів би побачити тут на Майдані всіх представників наших політичних партій. От, і від обласної ради, і від міської ради, і всі, які би вийшли перед цим за недільку. От, вони зібрали теж людей, поговорили, ну, сьогодні день консолідації, правильно? Всіх трудяжі, ну, всі ж працюють, хто як. Де б воно не було, якщо людина живе, вона працює, бо треба їсти, пити, одягатися, обуватися. От, щось треба кудись йти, це теж робота. От. Думалося, що отак воно буде, що потягнуть, разом підуть. Влада, люди, всі підуть разом. Ну, на сьогоднішній день я почекав до 10-ї години, тишина, нікого. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.